Наркотики від прикордонника. Закарпатські правоохоронці затримали працівника одного з прикордонних загонів, якого підозрюють у торгівлі наркотиками. У нього виявили 5 медичних шприців із 15 грамами порошкоподібної речовини, схожої на метамфетамін, а також 2 поліетиленові пакети з 5 грамами цієї ж речовини та 8 грамів сухої рослинної речовини, ймовірно, марихуани. Крім наркотичних речовин, в салоні авто знайшли ящик коньяку з явними ознаками фальсифікату. При собі у чоловіка була значна сума грошей та пістолет з набоями до нього. Як з'ясувалося, факти збуту наркотичних речовин за участі затриманого не поодинокі. За даним фактом, розпочато кримінальні провадження за незаконне виробництво, виготовлення, придбання, зберігання чи збут наркотичних засобів або їх аналогів та незаконне поводження зі зброєю.